Ухвалити бюджет у першому читанні вже на цьому тижні. Такі амбітні плани ставлять перед собою депутати, і мова не стільки про працьовитість нардепів, скільки про дедлайн. Проєкт кошторису необхідно відправити до уряду до 20 жовтня. Втім, голосування може викликати неабиякі суперечки, зауваження у депутатів вдосталь, яких про це в наступному матеріалі. Через вчорашній вихідний сьогодні в Раді довелось перенести початок пленарного засідання, щоб перед ним затвердити порядок денний на погоджувальній раді. Головне питання цього тижня – бюджетна резолюція у першому читанні. Згідно регламенту, ми маємо прийняти її не пізніше 20-го числа. І тому пропонується в четвер ключовим питанням – це, власне, бюджетна резолюція, а також ряд питань, які, власне, мають відношення до бюджету. Серед суміжних законопроєктів – документ про публічні закупівлі та додаткові кошти на ЦВК. Нардепи хочуть посилити кіберзахист комісії, що напередодні виборів ніяк ніколи важливо. Та депутати більше занепокоєні тим, що необхідні витрати стануть для громадян непосильним тягарем. На 23% підвищити ціни на газ, на тепло і все, що з цим пов'язано – це вже просто зробити останній постріл в свій власний народ. І тому наша команда внесла проєкт постанови до Верховної Ради 9198 про мораторій на підвищення тарифів на газ. І я прошу негайно дати команду, голову Верховної Ради прошу, щоб комітет розглянув і щоб ми внесли на засідання Верховної Ради і проголосували за цей проєкт постанови. Зауваження до бюджету є навіть у провладній фракції. Наполягають на збільшенні соціальних виплат. Президент наполягає в бюджеті України збільшити, кардинально збільшити фінансування малозабезпечених громадян України. Це стосується і непенсіонерів, і пенсіонерів. Підняти їм можливість і підняти їм фінансування, і дати додаткове фінансування, передбачити в бюджеті, на підтримку тих громадян, які отримують дохід менший, ніж прожитковий мінімум. Але у фракціях, які не входять до коаліції, зауважень куди більше. Ми наполягаємо на тому, щоб було вирішено питання збільшення заробітних плат і перерахунок пенсій, плюс питання субсидій по комуналці. Якщо не будуть вирішені ці питання, ми, безумовно, не можемо підтримувати бюджет, який не дає людям можливості отримати достойну зарплату. Є ще цілий ряд інших важливих питань. Наші вимоги, зокрема, це відновлення безплатного харчування дітей у школах. Друга ключова проблема – це зниження вартості ліків, збільшення обсягу фінансування по програмі «Доступні ліки». Бюджет повинен бути змінений. Ми надали свої пропозиції. Ми вважаємо, що збільшення витрат на силовиків і зменшення витрат соціальних – це неприйнятна ситуація. Ми повинні зменшити, навпаки, витрати на силові структури. Ми повинні збільшити соціальні виплати, соціальні гарантії. Особливо я наголошую на тому, що влітку був прийнятий Конституційним судом відмінено рішення уряду з того, щоб були зупинені соціальні виплати ліквідаторам Чорнобильської аварії. Вони повинні бути відновлені. Про те, що врахують пропозиції нардепів, буде зрозуміло у четвер під час голосування. Сьогодні ж головне завдання парламентаріїв – вирішити долю недоторканності двох депутатів від опозиційного блоку – Олександра Вілкула та Дмитра Колєснікова. Це перше питання у порядку денному. Комітет в своєму висновку чітко і ясно написав, що немає доказів, достатніх для того, щоб виносити це питання в зал, так само, як і немає достатніх даних, які би підтверджували ту чи іншу провину. Ми своє завдання як комітет виконали, надали депутатам всю повноту інформації щодо як змісту подання, так і змісту заперечень, так і наші висновки з цього питання. Важко прогнозувати, це часто буває політичним рішенням, а не виключно правовим. За зняття недоторканності депутати взялись, не гаючи часу. До Ради приїхав генеральний прокурор. Правда, перед цим під куполом встигли скласти присягу два обранці. Вони замінять нардепів, які пішли працювати до ЦВК. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал Інтер.